Донецький обласний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Берегового отримав нову реєстрацію. Тепер навчальний заклад і юридичний фактично працює в Краматорську. Повідомив про це голова Донецької військово-цивільної обласної адміністрації Олександр Куць. Каже, що відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Утім, попереду на військовий ліцей очікує ще чимало змін. Зокрема, тут мають визначитися із новим приміщенням, де функціонуватиме заклад. Окрім того, Донецький ліцей інтернат має отримати і нову назву, яку саме поки що не визначились. За словами Куця, це питання вирішать під час обговорення з громадськістю.